Отже, привіт усім, вітаю. Мене звати Олександр Крамар, за фахом я фізик. Ну і сьогодні ми 15 хвилин поговоримо про оптичні ілюзії. При спостереженні оптичних ілюзій досить часто нас охоплює таке якесь почуття здивованості. Ми не завжди можемо пояснити і зрозуміти те, що ми побачили. Саме тому сьогодні я би хотів вам розповісти, що таке оптичні ілюзії, які вони бувають, ну і які є підходи для пояснення того, що ми бачимо як оптичну ілюзію. Насамперед звернемося до словників, енциклопедій стосовно термінології. Отже, оптична ілюзія або зорова ілюзія, як на неї кажуть, це є певна помилка в зоровому сприйнятті, викликана або неточністю, або неадекватністю процесів неусвідомлюваної корекції зорового образу, а також фізичними причинами. Саме тому ми можемо з вами помилятися в розмірах предмета, коли його спостерігаємо. Можемо помилятися стосовно величини кутів, стосовно кольору чи відтінку кольору. Можемо помилятися стосовно того, чи тіло стоїть, чи воно рухається, тобто виникають ефекти псевдоруху. Закони геометричної та хвильової оптики дозволяють нам пояснювати цікаві феномени, зокрема, такі як, наприклад, зламана ложка у склянці з водою, або, наприклад, штучна об'ємність, щось типу проєктивних псевдоголограм чи справжніх голограм. Оця фраза – все ілюзія. Звісно, і попередня фраза теж. Як писав Станіслав Єжилєць, публіцист, автор крилатих висловів польського походження, який народився у Львові, ця фраза цілком могла би належати відомому марвелівському персонажу доктору Стренджу. Як то кажуть, не вчіть фізику, і все ваше життя буде наповнене магією. Насправді, все те саме стосується і інших напрямків і дисциплін, оскільки ми зібралися саме для того, щоб трошки поглибити свої знання, то я би хотів почати з того, і що є причиною оптичних ілюзій. Оптичні ілюзії досліджують з такої точки зору. Ну, по-перше, з погляду фізіології зору. По-друге, необхідно підключати психологію зорового сприйняття, ну і нарешті фізичні особливості природи та властивостей світла. В верхній частині цього слайдика ви бачите чоловіка, який перебуває в басейні. За рахунок якраз ефекту заломлення на межі вода-повітря ми отримуємо таке цікаве зміщення, щось схоже на ефект тої зламаної ложки, а тут ми маємо чоловіка зі зміщеною головою. Тут зображена нескінченна драбина Пенроуза, трошки нижче балерина, що обертається. Нобуюкі Каяхара в 2003 році запропонував до розгляду спільноти такий цікавий феномен – пояснити, куди крутиться оця балерина. Давайте звернемо увагу на цю панянку, яка зараз обертається. Трошки за нею поспостерігайте. Кому видається, що вона крутиться за годинникою стрілкою? Прошу підняти руки. Прошу опустити. Кому видається, що вона крутиться проти годинникою стрілки? Декому все-таки видається. Як виявляється, праві і ті, і другі. Як це пояснити? Справа в тому, що наш мозок, коли споглядає цю картинку, він не має якоїсь точки опори. Ми можемо створити штучну цю точку опори, якщо проведемо лінії або червоні, або сині на лівій чи правій руці чи нозі. Коли ви зосередите свою увагу, сфокусуєтеся саме на цю частину, ви зможете чітко сказати, куди обертається ця панянка. За годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки. Трошки потренувавшись, ви зможете це робити, дивлячись на цей образ без додаткових позначень. Дозволю собі навести декілька фактів стосовно зорової системи людини. Як писав Джон Тіндаль, відомий англійський фізик, око – це диво для допитливого розуму. Ну, в першу чергу, давайте нагадаємо собі, що світло потрапляє в око через зіницю, яка рефлекторно може змінювати свій розмір, свій діаметр, в залежності від того, яка кількість світлової енергії потрапляє в око. Кажуть, що людина, яка добре адаптувалася до темряви, яка перебувала десятки хвилин в темряві, може з відстані багатьох кілометрів розрізнити вогник запаленої свічки. Трохи швидше відбувається світлова адаптація, тут беруть участь в цьому процесі і відповідні елементи, які є в сітківці ока, от, і сама зіниця відповідним чином реагує. Коли світло потрапило у око, воно заломлюється, по-перше, на передній частині рогівки, також передня камера ока і кришталик створюють ту оптичну систему, яка допомагає сфокусувати зображення на сітківці.
Через зоровий нерв інформація передається у головний мозок, де вже аналізується, ну і відповідним чином ми робимо певні висновки. Якщо говорити ще про деякі деталі, про все я розповідати, звичайно, не буду, бо час обмежений, то ми можемо сказати, що є два види нервових закінчень волокон сітківки ока. Це відомі всім палички та колбочки. Палички відповідають за сутінковий зір без кольору передачі, колбочки – за кольоровий зір, відповідно, денний зір. Є цікава область в тому місці, де ми маємо власне зоровий нерв, під'єднаний до сітківки. Сліпа зона, потрапляючи на неї, світло взагалі не викликає жодних зорових відчуттів. Хитрість в тому, що та інформація, яка отримана через око, передається по нервовій системі і далі з допомогою нашого мозку вже аналізується. Відповідно, прошу вас зараз проспостерігати за таким цікавим фізіологічним ефектом – ефект Рокслера. Отже, якщо ми маємо якийсь об'єкт, який займає постійне положення щодо сітківки ока, з часом припиняється відповідне візуальне сприйняття цього об'єкта. Будь ласка, дивіться на центр цієї картиночки і прослідкуйте за рухом периферійним зором оцього зеленкуватого кружечка. Якщо ви 10-20 секунд будете прискіпливим поглядом розглядати цю картинку, то поступово ті малинові, такі фіолетові кружки будуть танути, ставати все меншими і меншими. А натомість ви побачите зеленкуваті кола. Власне, принцип того, що ви бачите, обумовлений особливостями нашого зору. Справа в тому, що око фіксується на конкретному об'єкті на невеликий проміжок часу. Всього-навсього 0,2-0,6 секунди. А далі стрибкоподібно перестрибує на інший елемент зображення. І такий рух називається сакада. Відповідно, рухи сакади забезпечують наш мозок розрізненими фрагментами інформації. Далі йде впорядкування, визначення контексту, так виникає смисл побаченого. Омана може виникнути тоді, коли оці шаблони, які підсвідомо ми підключаємо, дають збій. Наприклад, якщо ми нанесемо на шаблон шахову дошку, маємо чергування таких от темних і світлих квадратиків, невеличкі плямки, ми помітимо ілюзію опуклої поверхні всередині. Сподіваюся, ви її бачите. Видно? Це розрив шаблону, якщо так можна висловитися. Як писав Еммануїл Кант, почуття не обманюють нас. Не тому, що вони завжди правильно судять, а тому, що вони зовсім не судять. Давайте розглянемо такий цікавий ефект, як ефект перцептивної готовності. Тобто, око бачить те, що мозок приготувався побачити, виходячи з загального контексту зображення. Давайте прочитаємо цей надпис зверху донизу. 12, 13, 14. А якщо зліва направо – ABC. Якщо ви подивитеся сюди, ви підсвідомо читаєте Coca-Cola, хоча насправді там написано зовсім інше. Думаю, всі мають досвід споглядання неба з хмаринками. І коли ви бачите там єдинорога, якусь там лисичку чи дельфіна, то це прояв ілюзії, який можна віднести до апофенії. Тобто досвіду бачення образів, тенденцій або зв'язків у випадкових або навіть беззмістовних даних. Параноїдальна ілюзія – це такий тип апофенії, пов'язаний з прийняттям зображень у випадкових стимулах. Тобто якщо ми розглядаємо, наприклад, відоме зображення обличчя на Марсі, з однієї точки зору, в одній роздільній здатності, а потім дивимося на це саме в трошки інших умовах, під іншим кутом, з більшою роздільною здатністю, ви бачите, що ніякого обличчя там насправді немає. Те саме можна сказати про смайлик на Марсі, чи відомого місячного зайця, який товче, згідно з китайською міфологією, місячний порошок в ступці. Тест Роршаха – це ще один приклад того, як можна застосовувати такого типу ілюзії. Добре підготовлений спеціаліст по тому, як ви зреагуєте на таке зображення, зможе вам чітко сказати, наскільки адекватно чи, можливо, неадекватно ви сприймаєте дійсність. Ілюзії сприйняття розмірів об'єктів засновані на такому ефекті, як перспектива, тобто певному спотворенні пропорцій, розмірів тіла при їхньому візуальному спостереженні, а також кутом спостереження. Під певним кутом ми маємо, відповідно, два ряди будинків. Може скластися враження за рахунок оцих паралельних ліній створення перспективи, що відрізки оці мають різну довжину. Насправді вони мають однакову довжину. Подібно працює відома кімната Еймса. Альберт Еймс – це офтальмолог американський, який в 1935 році запропонував таку конструкцію кімнати, яка має вигляд трапеції з нахиленою підлогою і нахиленою стелею. Причому, якщо ми розглянемо двох персон, в даному випадку беремо мене, як працівника однієї установи і мого безпосереднього керівника, от, при такому об'єкті спостереження одному і другому через отвір для перегляду ми можемо мати перспективу кар'єрного росту. В якому сенсі? Тобто, по-перше,
підвищується самооцінка об'єкта, який спостерігається, ну, відповідно, можливо, є якісь ідеї стосовно самого кар'єрного росту в персони А, яка є на одній лінії уявно з персоною Б. Власне, так працює кімната Еймса, рекомендую для відвідування, дуже потішна річ. Таким чином працюють і поворотні анаморфи, тобто це певним чином здеформовані зображення. Ці здеформовані зображення ви можете подивитися трошки пізніше, вони там розкладені, тому я про них детально розказувати не буду. З певного ракурсу ми можемо сприймати їх як об'єм. Окомірні оцінки реальних геометричних величин дуже сильно залежать від того, який фон зображень. Це вперше підмітив Маріо Понцо. Як ви бачите, за рахунок перспективи оцих два відрізки здаються нам різних розмірів. Насправді верхній відрізок і нижній однакового розміру, але видається нам, що верхній більший. Те саме стосується, наприклад, різноманітних астрономічних спостережень. Наприклад, якщо ми подивимося на місяць Сонце близько до горизонту, вони нам видаються більшими в силу того, що ми оцінюємо тло, фон, на якому вони знаходяться. Ілюзія Германа Ебінгауза, або так звані круги Кітченера, якраз нам показує, що ці два кружки, які оточені більшими чи меншими кругами, даються нам ніби різного розміру, насправді вони однакові. Те саме стосується ілюзії Міллера-Лайера. Оскільки ми маємо в природних композиціях зорові елементи з вістрями, зазвичай є коротшими, ніж елементи з хвостовими частинами, ми можемо відповідно мати ілюзію, що оцей відрізок є найдовшим, це найкоротший, ну а оцей якийсь середній по довжині. Насправді всі вони однакові. Те саме стосовно сприймання вертикальних і горизонтальних відрізків. На важливе питання, що вдягнути, щоб ми виглядали стрункішими, завжди вибирайте одяг з вертикальними рисками. Він дає можливість відчути себе стрункішим. Ілюзія спотворення. За рахунок нанесення малесеньких ліній на паралельні лінії ми можемо добитися кутів, які нам створюють враження, що один кінець до нас ближче, а інший далі. Таким чином ми маємо ілюзію непаралельності. Це два зовсім ідентичні фотозображення, Ctrl-C, Ctrl-V, які я розмістив. Якщо ви їх порівняєте, нам видається, що кут між оцими залізничними полотнами і оцими відрізняється. Насправді це то саме. Ілюзії неможливих зображень – це певні проекції на площину реальних об'єктів, які мають елементи незвичні по конструкції. Тобто ми маємо суперечливе поєднання елементів. Якщо ви будете намагатися порахувати кількість олівців по нижніх частинах і поверхніх, ви помітите, що це є різна кількість. Те саме стосується колон. Відомі неможливі об'єкти, які стосуються таких неможливих зображень, це трикутник Пенроуза, куб Ешера. Власне, Мауріс Корнеліс Ешер – це нідерландський художній графік, який вивчав ці питання. Зокрема, ось його картина, а ось відома драбина Пенроуза, нескінченна, по якій можна підніматися вгору, вгору, вниз, вниз, потім знову вгору, вгору, і таким чином ми зациклюємо цей процес. Ось так виглядає реальний об'єкт, а так він з певного погляду виглядає як об'єкт неможливий. Проекції. Ілюзії сприйняття кольорів та відтінків. Ми добре знаємо, що світлі фігури видаються на темному тлі більшими за свої справжні розміри. Причина – оптична ірадіація. Оптичне збудження елементів сітківки ока зростає і поширюється на сусідні елементи, і таким чином ми маємо розширення білого на темну. Подібно працює градка Герінга. Якщо ви придивитеся, тут є кружечки на пересіченні сірі, там, де є темні і світлі лінії. Ілюзія з відтінками на шаховій дошці. Цей квадрат і цей однакового сірого кольору. Однак, один з них оточений світлими квадратами, інший темними. І тому вони нам здаються різними. Насправді вони однакові. Найлегше перевірити, якщо забрати тло. Ми це з колегами перевіряли, все працює. Можете попробувати вдома також самі. Причина – хроматичний контраст. Ми сприймаємо об'єкти в зв'язку з фоном, на якому ми їх сприймаємо. Ілюзії руху обумовлені тим, бачите, тут ілюзії руху кавових зерен, не знаю, чи видно, чи не видно, але сподіваюся, що ви помічаєте, переводячи погляд туди-сюди, що все-таки оці зерна трошки пливуть, рухаються. Причина – неадекватність інтерпретації сигналів та підсвідома корекція того образу, який ми спостерігаємо. Є контрастний градієнт кольору, від темного до світлого ми маємо ілюзію руху. Ілюзії глибини. Якщо зосередити свій погляд на одній з граней цього куба, ми можемо бачити або куб всередині кімнати, або вирізаний куб з цього великого куба. Ну, подібно, трошки повернута ілюзія. Те саме стосується, наприклад, шматочка сиру або цієї драбини. Маємо або гармошку, якщо зосередити погляд зору отут, ми маємо, відповідно, драбину догори, якщо зосередити поле зору тут, драбину донизу. Причина – поєднання акомодації, тобто фокусування ока, і конвергенції. Тобто ми сприймаємо предмети у зв'язку з
фоном, яскравістю, тінями і так далі. І останнє, на чому я хотів би зосередити вашу увагу, це ілюзії після дії. Ще буквально декілька хвилин. Прошу на декілька десятків секунд зосередити свою увагу на крапочку, яка є на обличчі цього негативу фотографії. Ну, буквально 20 секунд. Дивитеся на крапочку, а потім переводьте своє поле зору вправо. Ви мали би побачити гарну дівчину у звичайному вигляді фотографії. Не використовуючи якихось галюциногенних препаратів, грибів і так далі, ми за наукові методи розширення свідомості, давайте попробуємо подивитися точно такий самий спосіб на червону крапочку на цьому зображенні. Якщо ви переведете погляд зору через 10-20 секунд направо, ви отримаєте, що ця картина попливе. Так, ну і зараз, це вже заключна частина тої демонстрації, яку я би хотів показати. Тут трошки попередження медичне. Хто відчуває і знає, що в нього можуть бути проблеми, зв'язані з епілептичними нападами, то прошу далі не дивитися на то відео, яке буде продемонстровано, тому що воно може викликати певні проблеми. Отже, спостерігаємо і розширюємо свою свідомість. Хвилинку часу дивіться на оце зображення, а потім поведіть очима вліво-вправо на загальне оточення. Але трошки довго подивіться. Я відчуваю себе буквально фокусником, який намагається загіпнотизувати частину людей. А тепер переведіть поле зору на бік. Реальність повинна поплисти. У підсумку хочу сказати, що все наше життя наповнене ілюзіями. Ілюзіями на роботі, ілюзіями в сім'ї, оптичними ілюзіями. Але всі ці ілюзії роблять це життя яскравішим. Відповідно, від того воно стає більш реальним. Дякую. Готовий вислухати ваші коментарі і запитання. Так, якщо є запитання чи коментарі, то прошу висловлюватися. Якщо ні, то буду передавати далі презентер-організатор. Чи є запитання? Якщо є, якщо немає, то... Будь ласка. Я, можливо, знаю відповідь, але, можливо, знаю. Є одна ілюзія, яка заставляє людину бачити, ламає її сприйняття в вертикальній лінії на кілька місяців. Ну, чи настільки... Я би навіть не намагався спостерігати такі ілюзії. Якщо ви знаєте про цю ілюзію, то, будь ласка, нам розкажіть, бо я настільки глибоко в це питання не намагався занурюватися. Ну, добре, в цілому деякі ілюзії просто веселі, а деякі справді можуть бути... Бо я знаю про ілюзію, наприклад, коли ми маємо анагліф спостереження, тобто червоно-синє, воно може ламати на декілька десятків хвилин спостереження кольору передачі, але щоб настільки довго це було, ну, я про таке не чув. Чи можна лікувати недуг? В принципі, напевно, раз це застосовується, припустимо, в психології, психіатрії взагалі, якщо мова йде про там тести Роршаха і так далі, то як діагностичний якийсь елемент, ймовірно, це можна використовувати. Я думаю, що це можна використовувати і для аутистів, в тому числі, тому що це є люди з особливими якимось, будемо так казати, потребами і сприйняттям світу взагалі. Тому думаю, що медики дали би більш чітку оцінку. Повторюся, я за фахом фізик і не можу настільки чітко стверджувати, чи можна, чи ні. Напевно, все-таки можна. Більш твердна відповідь так, ніж ні, скоріше. Думаю, що ні, тому що все залежить від тої точки, звідки ви спостерігаєте, і відповідної підготовки і тренування. Тобто навіть якщо ви якусь ілюзію не помітили, то, можливо, ви сиділи або не в тому місці, або не настроїлися відповідним чином. Ну, за винятком, можливо, тих ситуацій, коли потрібно кольоросприйняття. Якщо є елементи, зв'язані там з дальтонізмом, подібними речами, то очевидно, що ми не зможемо. Або якісь вади зору, там, наприклад, астигматизм чи, припустимо, косоокість, тоді ми можемо не бачити деякі речі, зв'язані з об'ємністю. Тобто тоді, наприклад, стереофільм буде важко подивитися в відповідних окулярах. Так що, звичайно, протипокази, ймовірно, є, але все залежить від того, наскільки ви настроєні на сприйняття цих ілюзій, і, можливо, використати тоді окуляри чи ще якісь коригуючі елементи, які дозволять вам все-таки це побачити. Зрештою, бачити ілюзії – це не повинно бути самоціль. Це, скоріше, як такий цікавий елемент, який дозволяє більше знати про навколишній світ. Дякую.
Ще були запитання? Будь ласка. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, можливо, якісь рекомендації, можливо, використовує ілюзію, а не хороші ціни, бувають чи не бувають? Ну, маркетингові ходи – це річ окрема, тобто є спеціальні способи, напевно, які повинні підтягнути продавців для того, щоб вони краще це все продавали. Ну, можливо, ви чули про різноманітні ефекти, зв'язані там з гіпнотичним ефектом, ефектом 25-го кадру і так далі. От. Але, знову ж таки, як і в будь-якій справі, напевно, можна знайти те, як застосувати його невідповідним чином. Зрештою, коли мова йде про отаку галюциногенну ілюзію, яка породжує відповідно порушення світосприйняття, наприклад, якщо на великій швидкості їхати по дорозі, де, наприклад, посаджені дерева певним чином специфічно і сонце постійно бликає, то можна відповідно отримати наслідок, можна втрату концентрації мати, чи там епілептичний припадок і так далі. Тобто завжди можна знайти такі чинники, які ну, порушили взагалі сприйняття світу і, можливо, якісь погані наслідки, як, власне, тут нагадувалося. Так що може бути всяко.